її крові? На цій машині. Невідомо. Кстати, класна штука, вибіг. Накидав і відпрацьовуй мій патап там. Але президент нам дав. Нас без зброї, нас з одним ПМом відправили на фронт. Пижуєш сірку, трамбуєш туди, потім береш навіть кусочок електрода туди, забиваєш, і воно як дасть в голову. А яка прицільність по тому, по ТТХ? Ну, плюс-мінус, знаєш, там покриття площі, да. 400 на 400 метрів щось виходить, і відхилення нормальне до 400 метрів. До 400, так? Так. Ну, тобто від нього стріляється 5 пристрілочних, від нього коригується, і тоді кидається решта пакета. От диви, наприклад, якщо ти знаходишся в окопі, да? І от десь ти посередині дії ураження граду, який в тебе шанс вижити взагалі? Ні, в окопі шанс досить великий, град він більше застосовується проти великих скупчень піхоти або техніки. Ага. Ну, я тобі відкрию секрет, я в 15-му вижив від града, він від мене метрів 20, прильот був на осколки града в бідрі, ну, 4 ага. Операції, нормально вижив. Саме фішка в тому, що у нього осколки розлітаються, ну, під градусом, і тому якщо ти навіть не в окопі, якщо ти впадеш просто на асфальт, в тебе є шанси, що ти виживеш. Просто якщо падаєш на асфальт? Да. Ага. Ну, нормально. Нормальний лайфхак. А спочатку перший постріл йде пристрілочний, так? Так. Є 5 пристрілочних, а після того можна туди класти висновки. Ну, спочатку все по рівнях, по квадранту вивіряється. Після того там є така штука, як стопора. Стопора – це така штука, яка тримає рески в трубах. І стопора так само впливають на переліт, недоліт. Після того буде весь пакет розв'яжатися. Вставлятись туди спеціальний ключ, і потім ще з 40 стопорами треба буде їбатись. Тобто ви ще й... Тобто в нас сьогодні день сексуальний. Я зрозумів тільки слово «їбатись». Ти повинен був ще зрозуміти, витягуватися будуть карандаші все ж таки. Ти так на це розраховував, і вони будуть витягуватись. Ми навіть там щось намалюємо. Так, якщо є фломастер чорний, понаписуємо всяку фігню. О, в мене є, до речі. Ну все. Але у нас нема скільки бекачів, ми розмінювали, і у нас нема скільки часу. Тобто 5 пристрілочних нас контрбатарейка вичислить і вдари. Нам чому була поспішка? Нам було терміново відстрілятись і уйти з позиції. Тобто на все про все у нас є 12 хвилин від першого пострілу. Тобто пристрілочний, подивились, вирухували, потім випустили рештку і швидко треба уїхати, бо через 12 хвилин вже прилетить. А взагалі, який шанс у того, що, наприклад, дрон може змалювати? 100%. Орлан може змалювати. Звісно. Ні, я маю на увазі, от, наприклад, зараз дрон нас може змалювати? Так, прямо зараз, якщо буде летіти якась ця дрянь, вона нас змалює і все, і накриють. А гради, я тобі скажу, це в пріоритеті. А тим паче, ну, подивись на розмір цієї машини. І це каратиш. Інша, у нас два каратиша із серії кразів і два длинних, які по 12 метрів. А ти спочатку був мінометником. Потім було Д-44, це 85-й калібр. Мінометка 82-х, потім окремий підрозділ мінометний швидкого реагування, це на БТРах, це ОЗСП «Азов». 60-ті міномети, потім їх по батам розкидали, потім мав відношення до дронів, дрони «Камікадзе», я маю до них пряме відношення. На початку, але це вже інша історія, колись я про це книжку напишу. То в артилерії я ніколи не був артилеристом. Я завжди був навіть з мінометами в піхоті. От якщо Юрчик був в артилерії, то я в артилерії не був. Для мене артилерія взагалі почалась з червня місяця цього минулого року, коли мені запропонували створити Д-44. І це почалась для мене артилерія. Потім да, успішний проект Д-44. І я просто отак от бігаю, 4 міномета хуярю постійно. Гарна батарея, від якої я досі захоплююсь, вони зараз так дуже гарно працюють.
А яка взагалі відстань роботи? У нас зараз каратиші, це 15 кілометрів максималка, тобто роботи ми можемо 9-10 кілометрів ми працюємо. Тому у нас в машинах ПНВшки, все це робиться тихенько, на холостому ходу, заздалегідь. Ну там ціла така історія, повземо, відпрацьовуємо і по тапкам.